Фінансова підмога. На потреби дитячої стоматполіклініки спрямують майже 1,5 мільйона гривень із бюджету. За це проголосував виконком. Далі черга за депутатами. Як наголосив директор департаменту охорони здоров'я, на зарплату працівникам стоматполіклініки в рік потрібно близько 5 мільйонів гривень. Якщо ми не надаємо фінансову підтримку, ми фактично ставимо під загрозу саме існування дитячої стоматологічної служби в нашому місті. Не буду казати, який це матиме ефект на здоров'я наших дітей і який це матиме суспільний резонанс.